Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як та якими проєктами Дніпропетровщина залучає іноземні інвестиції. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Вітаю. Та операційний директор GR Argo Артем Ремпен. Вітаю вас. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація взагалі на Дніпропетровщині, як аналізується щодо інвестицій, це, можливо, створюються якісь певні карти? Так, Тетяно, дякую за питання і за запрошення. Рада буде знову тут з вами і розказати сьогодні про один інструмент, який був створений Європейською бізнес-асоціацією, для того, щоб демонструвати великий потенціал України як місця для інвестицій і для розвитку бізнесу. І для того, щоб це були не просто слова, ми дійсно створили такий інтерактивний інструмент, як інвестиційна карта України, яка, власне, є картою, для того, щоб мотивувати інвесторів не чекати закінчення війни, бо, в принципі, можна сказати, що виклики війни стали додатковим поштовхом для створення такого інструменту, для того, щоб це було доступно, наочно можна було побачити, що, як, в яких регіонах, на які суми існують проєкти, куди можна інвестувати. І більш того, я скажу, що про нашу Дніпропетровщину це є прифронтовим регіоном, але тут також є великі можливості, і це додатково ми показуємо таким чином, що ми працюємо, ми готові приймати. Будь ласка, ми відкриті до співпраці. Тобто акцентуємо увагу і звертаємо на те, що дійсно зараз потрібно бізнесу в подальшому. Так. Як карта взагалі організована, які розділи або категорії інвестицій вона включає? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Карта виглядає, як я зазначала, як карта України. Вона розподілена по регіонам. Всі регіони вони є клікабельними. Можна обрати будь-який регіон, зайти на нього. Перш за все, можна почитати про сам регіон. Там є інформація і про населення, і про площу, і про те, які там є бізнеси, які галузі розвинені, які є навчальні заклади, і який є потенціал, і подивитися кількість проєктів, які вже подані від цього регіону. Це проєкти можуть бути як від бізнесу, так і від територіальних громад. Окрім того, можливо сортувати проєкти не тільки по регіонам, можна сортувати по галузям. Галузей достатньо багато, 15. Це і там велика, важка промисловість, легка промисловість, відходи, охорона здоров'я, IT, логістика і таке інше. Тобто такі найбільші, найширші галузі промисловості. Загалом зараз карта включає вже 144 проєкти на загальну суму понад 4,5 мільярди доларів. І, власне, вона розроблена також двома мовами – українською, англійською. І є можливість продивлятися проєкти, і якщо є зацікавленість, то направити запит для того, щоб отримати, зв'язатися вже з ініціатором проєкту і отримати більше інформації про нього. Цікаво також, що багато проєктів на цій карті наразі від підприємців Дніпропетровщини, а можливо від самої Дніпровської громади. Так, я мушу сказати, що Дніпропетровщина в топі по кількості проєктів. Ми на другому місці поки що, бо перше місце займає наш сусід Кіровоградщина. Але все ж таки у нас в нашій області подано 29 проєктів. Вони також є і від громад, і від бізнесу приватного. І загальна сума тільки по нашому регіону для інвестування складає понад 1 мільярд 440 мільйонів гривень. І там є досить цікаві проекти. Це там і будівництво молокопереробного заводу, і будівництво сонячної електростанції, і житлового комплексу, і медичного центру, заводу з виробництва водню з використанням сонячної енергії. Тобто це такі достатньо цікаві проекти. І я також хотіла б додати, що зараз це нещодавне оновлення цієї карти. Можна відсортувати також проєкти по
запиту відбудова України, тобто туди зараз відносяться проєкти, ну, з різного будівництва, в тому числі житлових комплексів. Це саме ще додатково ми робимо акцент на тому, що відбудова України має відбутися, може відбуватися вже зараз, ми цього дійсно потребуємо. Тому ось таким чином для тих зацікавлених партнерів і інвесторів у саме відбудові, хто хоче бути долученим до цього, можливо відсортувати проєкти таким чином. Пане Артеме, ви як представник агросектору Дніпропетровщини, чи знали про таку карту, чи користувались? Можливо, там теж якийсь є проєкт, який або вас зацікавив? Ми, як давній член Європейської бізнес-асоціації, знали про нього ще на старті. Там є наш проєкт, він наш галузевий з переробки аграрної продукції. Він на діючій площадці. Ми одні з перших подавали заявку. Він навіть в роботі, ми вже з декількома компаніями західними вели перемовини. Воно поки що так на стартовій стадії, але ну, її дивляться ті, кому воно треба. Це точно. Як представник бізнесової сфери, скажіть, яка користь від цієї карти для нас? Завдяки цій карті бізнеси з інших країн швидше, легше дізнаються про свої можливості в інвестуванні, і вона швидше може скомунікувати. Тому що, якби, наприклад, у інвестиційного фонду з Люксембургу немає шансів просто так знайти там в інтернеті якийсь проєкт в Дніпропетровській області, який там робить якась компанія, яка знаходиться в Україні. А тут вони заходять, бачать, у них є у різних іноземних компаній або фондів інвестиційних, в них є різні галузеві напрямки, і вони по своїх галузях шукають, куди можна вкласти, бо гроші там є, ну, комерційні гроші, я маю на увазі, не то, що там України якихось, а комерційні гроші є, їх треба кудись дівати, вони там залишили ще з ковідних часів, є там трошки... Залишки такі, які ще можна використовувати для інвестицій. Тому це працює, як мінімум, як інформаційна платформа, це працює. Це точно. Дякую. Пані Катерина, яким чином компанії подають свої проєкти на цю карту і чи є особливі критерії для відбору розміщення проєктів? Або, можливо, всі підряд туди потрапляють? Власне, зараз є окремий сайт, де розташована ця карта, і кожен бажаючий може зайти його подивитися. І так все досить просто. Є кнопочка «Подати заявку», «Надіслати проєкт». Єдині вимоги, я б сказала, це навіть не вимоги, а ну, побажання і те, що має бути відображено на карті, потрібно заповнити, по-перше, двома мовами – українською, англійською, а по-друге, надати інформацію, яка є суттєвою для розуміння, що це за проєкт. Тобто місце розташування, основні цілі проєкти, звісно, необхідний обсяг фінансування, які строки очікуються щодо виконання і невеликий опис проєкту. Звісно, що зараз, особливо в наших регіонах, не завжди можна і безпечно вказувати місце розташування, але це все можна обговорювати і якимось чином все одно через це не відмовлятися від цього інструменту. Після того, як ви надішлете ваш проєкт, він просто має пройти модерацію і буде розміщений на цій карті. Це може бути доба, так? Або який це термін? Чекати ну, для я думаю, точно не місяць, так, декілька днів, можливо, так, для того, щоб його продивилися, оцінили, якщо потрібно, зв'язалися і запросили додаткову інформацію. І, власне. А для зручності користування, чи є можливість фільтрації проєктів, можливо, за певними критеріями? Так, їх можна, в принципі, відфільтрувати, але відфільтрувати за такими найбільшими показниками, тобто або індустрія, яка цікавить, або регіон. Є можливість відсортувати також за назвою, але, мабуть, це тільки, там, якщо ти точно знаєш, що, там, можливо, десь поспілкувався з компанією, дізнався, що або з громадою дізнався про проєкт і хочеш знайти саме його, то також можна спробувати фільтрувати за назвою. Дякую. Пане Артеме, не можу не спитати, яка зараз ситуація в аграрії в області? Важка. Вона важка, ну, в зв'язку з логістикою. Ми наразі віддалені від точок, куди зерно експортується. Внутрішній ринок, він покритий, там, ну,
з запасом, там не треба цього обговорювати. Якщо коротко, то зернова група цього року вона збиткова для аграріїв, олійна трохи їх підтримала, десь, напевне, сумарно близько нуля вони працюють. Але в цілому все з оптимізмом. Посівні площі зменшились там десь на 5% із статистики державної, то це там не дуже погано. Але добрива дорожчають, засоби захисту рослин дорожчають, тому що логістика. Вони їдуть в зворотньому напрямку, але дистанції ті самі. Але працюють, і залізниця працює. Тут і дяка, бо даю, є вагони в нас в регіоні, ми в принципі забезпечені, якщо є куди везти, щоб воно рахувалося. Машини їздять, але логістика з'їдає і стабільно низькі світові ціни наразі. Поки що тенденції до зростання якоїсь такої великого нема, трошки підростуть до зими, але це не буде суттєво. В принципі, важко, але всі працюють. Підприємства переробні працюють, підприємства зі зберігання працюють, логістика, як може, працює, і сільгоспвиробники теж працюють. Це не може не тішити, що під час повномасштабного вторгнення аграрний сектор все-таки стоїть, працює не зупинявся, і намагається. Так. Не зупинявся навіть на початку, ми вже в березні працювали. Аграрії теж, вони вже готувалися, в квітні вже посівна була. Чи будемо з хлібом і чи з дорогим? Будемо. З дорогим, воно так має бути. У нас, це моя думка, але я думаю, ми до цього прийдемо. У нас дуже через наше совєтське минуле скоригована думка про хліб. Хліб має коштувати грошей, бо для того, щоб виробити хліб, це ж не просто виростити пшеницю. Її треба виростити, довести, переробити на борошно та інші компоненти, привезти на це все на хлібозавод. На хлібозаводі люди, печі, енергія. Воно все має виробити цю буханку хліба і потім її продати за ринковими засадами, а не там через якісь механізми дотації чи чогось ще. Просто хлібороби, ті, хто всі, хто в ланці, вони зараз через низькі ціни на хліб, якщо взяти, це буде зернова група, так? Вони всі хочуть, бо люди хочуть бачити хліб там за 20 гривень кілограм, але то не може бути, коли борошно нам нормально купити за 20, а хліб за 20 – це вже дорого. Так. Воно не працює. Але будемо з хлібом, все у нас. Для внутрішнього споживання вся рослинна група в нас нормальна. М'ясна група плюс-мінус теж нормально, то з продуктами харчування проблем не буде. І я скажу більше, харчування – це продукти харчування, які роблять сировини наші, вона зараз підростає, всі ланки. Макарони, м'ясо, м'ясні вироби, все базове, воно підростає, розширяється, навіть веганські альтернативи ростуть, причому дуже швидко. Хоча вони дуже дорогі наразі. Веганська риба зараз коштує 1300 гривень кілограм вже десь в мережі. Це дуже дорого. Але вона є, тобто, значить, її купують, значить, її їдять. Значить, і надія є на те, що далі буде. Так, з гороху, який виростили у нас на півдні або в центрі, бо там в інших регіонах його не використовують. Тому будемо, все буде, в цьому плані все нормально буде. Пане Артеме, однією з проблем, ви зазначили, для аграріїв Дніпропетровщини є логістика. На вашу думку, що потрібно зробити, щоб покращити поточні умови для наших аграріїв? Для аграріїв це тільки відкриття повноцінної роботи великої води. Більше нічого. Все інше, то популізм. Воно, розумієте, як вагону треба приїхати 1200 кілометрів до границі, до кордону, то йому треба приїхати 1200 кілометрів до кордону. Тобто електровозу потратити електроенергію, тепловозу, який маневровий, потратити дизельне пальне, людям заплатити зарплату, і воно, тут нічого не зробиш такого. Велика вода, вона здешевшує логістику мінімум в 2 рази. От це дає і там 40 доларів, які зараз лишні тратяться на логістику, вони просто залишаються сільгоспвиробника. За ці гроші він веде розвиток, там купує нову техніку, впроваджує нові технології, бо там кажуть, те, що ж там в землю насипав. Це дуже технологічний процес. І для того, щоб ввести якусь технологію, на це потрібні кошти.
просто ввести, от, змінити препарати. Для них треба буде новий оприскувач або нові форсунки для оприскувача. І воно тягне людина, яка це знає. Вона безкоштовно не працює. От ніхто не працює безкоштовно. І воно тягне за собою ці гроші. І вони, коли кажуть, там, що аграрії там, вони заробляють багато, вони вкладають багато. Ну, Дніпропетровщина там за 10 років дуже сильно виросла в технології вирощування. І вона одна із лідерів, бо у нас клімат трошки гірше стає, і треба ті технології. Звісно. Чи маєте ви, можливо, ще на майбутнє якісь проєкти, які хотіли би розмістити на цій карті, залучити інвесторів? В цілому маємо, але не розміщуємо поки що, бо, розумієте, тут же ж завжди треба з розумінням підходити. Наплодити проєктів можна скільки завгодно, але гроші, якщо заходить інвестор, він не буде інвестувати там 100% вартості проєкту. Він скаже, давай 30 твоїх, там 70 моїх, ну це стандартна європейська практика, і по руках, тобі треба 30, ти наплодив 5 проєктів, не знайшлись люди, 30 на 5 проєктів, ти такий, а вибачте, а в мене тепер ні, в мене тепер стільки не вистачає грошей. Він скаже, так а зачем ти, ну подавався. Це ж процес дуже довгий, ну ми там з першими, хто вийшов на зв'язок, ми вже контактуємо місяці 4 десь. І ми так ще в допроєктному такому періоді, тобто ми там детально планування ведемо таке, але це ще допроєктна історія, ми ще проєктувати навіть не почали. Ну, я маю на увазі проєктувати повноцінно. І, а якщо їх буде 5, а потім хтось швидше, тут зробили, а тут ми дійшли до чогось, а я сказав, ну, тепер ви почекайте пару років, ми зараз там дозаробимо, і так не треба. Треба обрати один, на якому ти готовий сфокусуватися, розуміти, що в тебе є кошти на те, щоб свою власну участь покривати, і що в тебе є достатньо компетенцій для того, щоб він запрацював. Бо інвестор, він гроші дасть, але він не буде управляти якимось там, наприклад, це не наш проєкт, але, наприклад, олійно-екстракційним заводом. Він не треба, йому треба просто гроші потім звідти отримувати. Гарна порада для інших представників бізнесу, які будуть користуватися цим. Пані Катерино, чи отримали вже відгуки від потенційних інвесторів? Що вони говорять, можливо, про це? Ну, отримували відгук в зацікавленості цим інструментом. Ми, коли створювали карту, взагалі взяли таку для себе амбітну мету розміщати там не тільки проєкти від, наприклад, членів Європейської бізнесу, ми активно працювали з громадами, з військовими обласними адміністраціями для того, щоб показати і відтворити на мапі багато проєктів. І ми активно почали працювати над тим, щоб презентувати її саме за кордоном. Багато ми беремо участь, мої колеги з різних регіональних офісів, ми беремо участь в усіх заходах, що стосуються відбудови України. Ми самі організовуємо заходи, от як Артем говорив про захід в Люксембурзі, і запрошуємо туди зацікавлений бізнес або іноземні бізнес-асоціації для того, щоб презентувати. І все, що ми чуємо, що це дійсно корисний інструмент, тому що він наочний, він легкий, і ним цікаво користуватися, ти знаєш, що він є, і тому відгук є. Навіть я нещодавно від наших партнерів чула, що вони були на заході в Нідерландах, де презентували цю карту, і вони просто розповідали про враження іноземців, що так викликає зацікавленість. Тому ось такий відгук є. Дійсно, корисний інструмент. Так, і оскільки Артем говорить, що є відгуки на проєкт, то час, потрібен час, і ми сподіваємося на ефективність цього. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як та якими проєктами Дніпропетровщина залучає іноземні інвестиції. В гостях нашої студії були керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк та операційний директор GR Agro Артем Ремпен. Вітаю. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.